Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. У центральному районі Миколаєва знайдено тіло військового контрактника. Чоловік служив у 79-й окремій Миколаївській десантно-штурмовій бригаді. За попередньою версією слідства, він наклав на себе руки. У прес-службі бригади інформацію підтвердили. 27 серпня 2018 року вчора в одному з домоволоді центрального району було виявлене тіло військовослужбовця військової служби за контрактом бригади без ознак життя. Попередня причина смерті – механічна асфіксія через повішення. Зараз тривають слідчі дії. Причини самогубства правоохоронцям поки невідомі. Військовий був знайдений повішеним домовласницею будинку, в якому він знімав кімнату з іншими військовими. Зараз за вказаним фактом слідчими Центрального відділу поліції розпочато кримінальне провадження, як того вимагає процедура у подібних випадках. Це частина 1 статті 115 Кримінального кодексу України, умисне вбивство з позначкою самогубства, причини суїциду та інші обставини трагедії встановлює слідство. Сьогодні одразу 4 автомобілі зіткнулись на 113-му кілометрі траси Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Дорожньо-транспортна пригода сталася в районі села Половинки. Зіштовхнулись два великовантажних авто «Рено», мікроавтобус «Мерседес-Бенц» та легковик «Фольксваген». Одна з фур зачепила іншу, через що «Рено» виїхав на зустрічну смугу, по якій рухалися мікроавтобус і легковик. В результаті зіткнення фуру і мікроавтобус відкинула у кювет. Наслідок автопригоди тілесні ушкодження отримав водій мікроавтобусу, який отримав медичну допомогу на місці події. Розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки». Наразі тривають слідчі дії. І у Миколаєві на перетині вулиць Лягіна та Защука сталася дорожньо-транспортна пригода. Травмована людина. Москвич рухався по вулиці Защука з боку вулиці Корабелів в бік вулиці Декабристів, а ВАЗ-2108 їхав по Лягіна у бік вулиці Прикордони, коли врізався у Москвич. Від удару той перекинувся на бік. Автомобілі отримали механічні пошкодження. Травмувалася одна людина. Наслідок автопригоди тілесні ушкодження отримала неповнолітня пасажирка автомобілю «Москвич», яку було доставлено до медичного закладу. Наразі вирішується питання щодо внесення події до єдиного реєстру судових рішень. В Миколаївському дитячому оздоровчому таборі «Дельфін» розпочалась 9-та спартакіада серед людей з інвалідністю. Участь взяли команди зі всіх районів області. Участь у спартакіаді взяли 87 людей з інвалідністю. Змагалися у 6 видах спорту – дартс, боча, баскетбол, городки, кульова стрільба, кеглі. Ну, це не спортивні такі, можна сказати, види спорту, а це для общерозвиваючі, загальнорозвиваючі види спорту. Як завжди будемо оцінювати, хто краще, вище, сильніше. Це основні олімпійські такі критерії, які є. Мета спартакіади – реабілітація людей з інвалідністю та залучення їх до активного способу життя. Люди з інвалідністю дуже чекають цього заходу, тому що для них це не просто втілення якоїсь жаги до життя, це не просто демонстрація своєї спортивної майстерності, це і спілкування, це обмін досвідом, це навіть зав'язування дружніх, а інколи і сімейних любовних стосунків. Тому вони з радістю їдуть сюди, бачать своїх друзів, своїх колег, і ну, для них це велике-велике свято. Кожній команді – 3 людини. На території табору розмістили 6 спортивних локацій. Валентина Кривоносова з командою приїхала з Вознесенську. У жінки перша група інвалідності. Ви знаєте, мені подобається дуже, що ми тут спілкуємося між собою ще. Крім того, що спорт, ми ще спілкуємося. Ми друг другу розповідаємо свої досягнення і ділимося ними. От. І якщо комусь треба, ми завжди йдемо на зустріч. На спортивному майданчику учасники грають у бочу. Красні. Сині. Чого кидають?
бачите синій, того, що синій далі від білого. Цей красний ближче, значить тепер синій ближче, кидає красний. 50-річна Лілія Калька має другу групу інвалідності. Приїхала з Очакова, перемогла у першому турі бочі. Так, неплохо. Єдине, що в цьому році були зовсім інші м'ячики. Так, непогано. Єдине, що в цьому році були трохи інші м'ячики. Трошки вони відрізняються за вагою, і тому потрібно було пристосуватися до нових м'ячиків. А так все непогано. Цей вид спорту спочатку був призначений для людей, хворих на дитячий церебральний параліч та з ураженням опорно-рухового апарату, у людей з хворими руками. Потім цей вид спорту трошки модернізували, і тепер в цей вид спорту грають всі інші інваліди. Він дуже цікавий, він легкий і він схожий десь на боулінг. Ось такий міні-боулінг для хворих людей, у яких не працюють руки. Дуже цікавий. Там влучність потрібна і розрахунок. 46-річний Олег Карпенко приїхав з міста Первомайськ. В інвалідному візку 27 років. Змагався у кульовій стрільбі. Після 3 пробних пострілів – 5 залікових. Зараз я займався кульовою стрільбою. Це такий вид змагання, який потребує концентрації, уваги, зосередженості. Ну і результати відповідні. Я відстрілявся. Саме поганий в мене, будемо так казати, результат – це сімірка. Там маю десятку, дві дев'ятки маю, восьмірку і сімірку. Результати спартакіади оголосять 29 серпня. За підсумками змагань сформують збірну команду області 6 спортсменів. У вересні вони візьмуть участь у всеукраїнській спартакіаді громадської організації «Всеукраїнська організація «Союз осіб з інвалідністю». Світлана Клюсова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений особливостям сплати податку на нерухоме майно, відмінного від земельної ділянки. І про це ведуча програми Анета Рашевська говоритиме з начальником управління податків і зборів з фізичних осіб Головного управління Державної фіскальної служби Миколаївської області Володимиром Решетником. Телефон прямого зв'язку 47 74 72. Початок прямого ефіру о 19:20. І поки це все, зустрінемось о 19:00.